Вже рік країна в горі і не знаємо, чи зможе щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаємо скорішого країні процвітання. Віри не зламує, усе в житті буває, і навіть Фенікс відроджує руїни. А за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя Україні. Сили міцної, ми зможемо встояти, незламний дух горить в нашій душі. Бажаємо цей непохитний дух втримати та пройти всі біди. Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло це, війну. Темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаємо нашим ЗСУ.